Так, сьогодні спробуємо в незвичному форматі, так щоб уся 215-та, але не уся. Що нам там залишилось? Ми з вами розглянули формати підписаних даних. І для побудов систем захищеного електронного документообігу ви повинні вміти перевіряти підписи під цими даними, але не обов'язково потреба у перевірці буде в той самий час, коли ви сформували документ, а коли ви його одержали. Вона може бути через рік, скажімо так. І вам потрібні певні механізми, які б прив'язували цей підписаний документ, створений, до часу його підписання тим чи іншим способом. І такі механізми є. Власне, сьогодні ми його будемо розглядати. Механізм часового штемпелювання. Значить, з терміном таймстемп історія. Тобто є декілька перекладів української мови, є мітка часу, що є калькою з російської мови, є позначка часу, що десь там закріпилась якась нормативна документація. Коректний переклад все ж таки часовий штемпель, тому що тут ідея така сама, яка в поштових штемпелях у пошті. Так? Тобто ви приносите на пошту листа, і пошта ставить штемпель, що от сьогодні вона цього листа одержала. А коли ви створили цей лист, ну це невідомо, взагалі кажучи, і неможливо визначити. Тобто у нас цей таймстемп. Якщо буду писати часовий штемпель. Він підтверджує наявність документу в певний момент часу. То коли був створений документ, невідомо. Підтвердити час створення майже неможливо. Але от зафіксувати, що от сьогодні, рівно о 12:02, ми бачили цей документ саме в тому вигляді, в якому він є, це ми можемо. Для цього нам потрібні декілька речей. Перша з них – це довірене джерело для часу, власне. Тут зазвичай використовуються якісь світові часові сервери. Їх багато. От, в Україні є щонайменше три таких. Один у Харкові, з якого, власне, ці куранти наші кожен Новий рік тікають. От. То це з спеціального інституту, де стоїть цей дуже точний часовий механізм. От. І нам ще потрібна третя довірена сторона, якій ми делегуємо повноваження для постановки цих часових штемпелів. Яка буде бачити документ, буде фіксувати час і поєднувати це все. Ну, власне, закріплюючи своїм цифровим підписом, щоб гарантувати, що саме в цей час цей документ існував. Так. У нас є нова третя довірена сторона. Це сервер міток, сервер часових штемпелів. Так. Я його буду просто позначати як TSP-сервер. От. Або за англійською назвою TSA for authority, так. Англійська жахлива. Тобто, уповноважена інстанція по видачі часових штемпелів. Протокол, він дуже простий, насправді. Значить, це у нас RFC 3161, але потім він пішов у ісошні стандарти. Стандарти. Так. Цей стандарт був перекладений і гармонізований українською мовою.
сам Фаль перекладав і гармонізував, тому там правильний переклад, часовий штемпель, а не все, що було до цього. От, є ще національна специфікація, яка, власне, писав цей протокол. Вони десь паралельно розроблювалися нами з гармонізацією стандарта, і ніхто не знав, що буде першим. Тому в нас два документи, що писають одне і те саме. От. Значить, сам схема роботи дуже проста. От є в СТСА, от є користувач. Користувач каже, в мене є документ. ТСА каже, дуже добре, на тобі документ і зафіксований час. А, ну і на це все. І підпис ТСА. При цьому є декілька нюансів. Ну, ми делегуємо ТСП серверу повноваження щодо видачі часових штемпелів, але ми йому не довіряємо настільки, щоб кожен документ зазначати, так, щоб він бачив, що власне він штемпелює. От. Ці документи можуть бути для нас конфіденційними, тому протокол TSP, він принципово анонімний. Замість документів сервер надходять геші документів. От, відповідно, за значенням гешу відновити, що там було насправді, ніхто не може. От. І штемпель ставиться на геш. А потім перевірка відбувається так. Перевіряємо, що штемпель коректний, і обчислюємо геш від документа. Якщо він співпадає з тим, що штемпель, ну все добре. Так, перша особливість принципово не. Якщо нам треба деяка деанонімізація, ну скажімо, сервер бере кошти за свої послуги, так? І кожен користувач, який бажає одержати часовий штемпель, повинен там 30 копійок йому заплатити. Для цього нам потрібна авторизація користувачів, але тоді вона повинна виходити за межі цього протоколу. Тобто це повинна бути якась надбудова поверх TSP. І серверам забороняється директивно зберігати будь-які ідентифікаційні відомості, які б дозволили потім зв'язати певні документи з певними користувачами і тими часовими штемпелями, які вони одержали. Тобто це пряма заборона, вона прописана і у RFC-шті, вона прописана у стандарті. От. Так. Що ще за особливості треба сказати? Так, от. Далі, що ще треба сказати, що з серверами мітер-часу забороняється взагалі будь-яка інша діяльність, окрім видачі часових штемпелів. Повноваження на видачу часових штемпелів, воно прописується у Extended Key Usage у сертифікаті до розширеного сфера ключа. Сертифікат ТСА, він, ну, звичайно, сертифікат з правом підписування документів, але при цьому Extended Key Usage зазначається, що це можна ставити підпис під часовими штемпелями. От. І знову-таки забороняється будь-яке інше використання, тобто наявність інших Extended Key Usage або інших сфер використання загальних, вона робить цей сертифікат невалідним. От. І це призвело, зокрема, знов-таки в нашій країні до колізії, тому що в одному документі було написано, що центри сертифікації ключів повинні лише ставити підписи під сертифікатами та списками відкликаних,
А в другому написано, що служби міток часу, ну, служби часових штампелів, це повинні бути підрозділи центрів сертифікації, і підписуватись часові штампеля можуть лише ключами центру сертифікації. От. Ну і знов таки, там якось це організаційно розрулювали. А оригінальні специфікації не визначають, що часові сервери повинні бути, власне, підрозділами певних центрів сертифікації. І протокол роботи цього не вимагає. Це може бути просто якась незалежна окрема інстанція, яка, ну, буде надавати такі послуги. В неї є свій сервер точного часу. От. Вона приймає документи, ставить штампеля, підписує, повертає документ. Перевірка підпису під сертифікатом ТСА, ну, звичайно, ланцюг довіри, тобто до того центру сертифікації, який цей сертифікат видав. От. В нашій країні, ну, це будуть підрозділи центрів сертифікації з своїми окремими ключами. От. Ну, чомусь так зробили. Я навіть не можу навіть сказати, чому. Хтось щось прописав. От. Власне, як виглядає запит, як виглядає відповідь. Ну, ще раз, протокол дуже простий. Запит-відповідь. Більше там нічого нема. Ну, відповідний запит там простий. Відповідь трошки складніша. Запит. Традиційне поле, перше поле. Ну, ви повинні знати. Версія, може щось знати. Ну і знов таки, поки що є лише одна версія протоколу, відповідно, одна версія структури для запиту. От, далі. Це геш документу, але він тут має форму секвенса, бо ми вказуємо алгоритм, яким ми гешуємо, і, власне, сам геш. Нагадую, LID — це скорочення від алгоритм Identifier. Далі, що в нас є. Користувач може попросити у сервера використовувати ту чи іншу політику у видачі часових штампелів. Відповідно, він може задати певну політику, ну, попросити, щоб саме цю політику використовував. Ну, а може, відповідно, не просити. Тобто далі всі поля вони опціональні, тому що вони можуть використовуватись, можуть не використовуватися. А користувач може використовувати нонси для захисту від атак реплаїв. Тут не дуже зрозуміло. Навіщо це користувачу? Але розробники передбачили таку можливість. Ну, такий сценарій, який я можу собі уявити, це коли зловмисник прикидається центром міток часу і починає там фігачити з якимись іншими часами, ну, не з тим, якими потрібно. Ну, тобто, підтверджувати фальшивий час. Але, ну, такі сценарії, мені здаються, якимись дивними. Але, тим не менш, механізм захисту є. Можливо, він просто загальний механізм захисту від досі. Далі. Користувач може попрохати ТСА надіслати разом із часовим штемпелем сертифікат ключів ТСА. От тоді він пише, що дай мені сертифікат, це у нас була. Але за помовченням. Він цього не робить. От. І про всяк випадок.
прописано наявність розширень. Але для протоколу TSP специфікація не визначає взагалі жодного розширення. Тобто є можливість їх потім включати, але наразі їх нема. От. Ну, знов таки, дивіться, що у нас запит фактично складається з цього поля. Ви надсилаєте алгоритм, яким гешуєте, і геш від документу. Версія, ну, це службове поле. От. Це все, ну, такі приємні речі. Політика видачі часових штемпелів, вона важлива. Вона описує, ну, може описувати насправді речі, які впливають на ризики безпеки. От. Але, ну, знов таки, залежить від конкретного центру, залежить від конкретної реалізації. У нас, коли була перша версія специфікації по часових штемпелях, там прописали, що потрібно використовувати національну політику часових штемпелів, часового штемпелювання, а саму політику не прописали. От. І нам там особисто я щось народжував, що там точність часу там одна секунда, в якості джерел часу використовуються надійні джерела, підтверджені там якоюсь державною сертифікацією. Ось. І здається, воно так у фінальній редакції залишилось. Хоча у нас там саме з цією специфікацією якісь дивні речі відбувалися. Тобто ми її коли здали, ну, то наша робоча група, яка цю специфікацію розробляла, воно десь там на верхніх інстанціях проросло політиками, які вказують, яким алгоритмом підписувати часові штемпеля. Це просто йде в розріз загальної ідеології побудови цих протоколів у системах документообігу. Що у вас не повинна структура даних і сама реалізація протоколу не повинна залежати від того, які криптографічні алгоритми використовуються. От. А нас там прописали, що якщо вказуєте таку політику, то у вас підписи за ДСТУ у полінаміальному базисі. Якщо таку політику, то у нормальному базисі. А якщо таку політику, то взагалі РСА, який на той час не мав статусу державного стандарту. Ось, ну, якось так. Я вам розповідаю більш-менш про ідеальні речі, тому тут... З політиками можете зафіксувати такі речі, що в нас політика часового штемпелювання може передбачати відомості про власне сфери використання таких штемпелів, що там може там фіксувати, що в якихось задачах саме такі штемпелі використовувати не треба. Так? А в якихось можна. От. І може фіксувати наявність доступу до аудиту. Сервери міток часу, вони повинні зберігати усі штемпелі, які вони видали. Ну, тобто, коли, на який геш, тобто, сама база вона зберігається. От. І можна запитати у сервера, і сервер може вам навіть надати таку інформацію, коли він сам ось такий часовий штемпель оброблював. От. Але може і не надати. Ну, це фіксується в політиці. Тим не менш, це все рекомендації. Тобто якихось суворих вимог до того, як повинні формуватись політики часового штемпелювання, їх нема. Так, відповідь. Відповідь – це насправді не лише часовий штемпель, це ще статус обробки. І тут вони позичили ідею з протоколу CMP. О, у нас. Timestamp response. Це sequence. І перше поле – це, власне, статус за протоколом CMP. Там є окреме поле для статуса, і ще два додаткових поля – це уточнення помилки і текстовий опис, який необхідно показати користувачеві. Ось. І, власне,
Оце і є часовий штемпель, як інформаційний об'єкт. А, ну, давайте. Дивіться, якщо у вас статус, там пам'ятаєте, у CIP було два гарних статуси. Нуль, якщо взагалі все добре, і одиничка, якщо все добре, але запит користувача був виконаний не повністю. Тобто тут, скажімо, сервер часових штемпелів може використати не ту політику, яку попрохав користувач, так? Але сформувати, тим не менш, часовий штемпель і надіслати. Або його запитали надіслати сертифікат, а він чомусь не може його надіслати, то він все одно формує часовий штемпель. От, але фіксує, що не всі запити користувача були реалізовані. От. Значить, якщо статус помилковий, то тут всередині статус інфо зазначається, що за помилка, чому помилка. І це поле не включається. Якщо статус 0 або 1, тобто все добре або все добре з модифікаціями, так, з уточненнями, так, що таке добре, тоді це поле існує, і контент-інфо закладається як структура типу sending data, тобто це, ну, просто підписаний документ. Там якості об'єктного ідентифікатора визначається sender data. І при цьому там всередині sender data визначається власне токен. Оцей часовий штемпель. В нього один, два, 840, 35, 49, оце роса, пам'ятаю, так? 1, 9, 16, 1, 4, та-дам! Тобто це ідентифікатор для цієї структури, яка включається всередину sendData. Тобто в контент-інфо зазначається ідентифікатор sendData, тілом контент-інфо є закодована структура sendData, в якій є, власне, це encapsulated контент-інфо, яке має ось такий ідентифікатор і структуру, яку я зараз буду малювати. Зауваження щодо цього всього. Значить, в нас використовується спеціальний механізм ідентифікації. Я про нього, здається, казав минулого разу. Це який весьмайн. Ви тут вигадали? Там в СМАМі вигадали спеціальний метод ідентифікації сертифікатів. Там він гешується, там ще щось гешується, воно складається в таку велику структуру. Тобто, окрім звичного для sendData, ну, традиційного методу за ім'ям або за ідентифікатором ключа, значить, специфікація TSP визначає обов'язково наявність цього розширення, яке ми дозволяє от, цими протоколами поверх захищеної пошти також ідентифікувати сертифікати. Thank you.
відповідно, ну, тобто, обов'язково включається. Так, і друге, якщо користувач запитав сертифікат TSA, то він включається у поле CERT структури SendMetData. Там є окреме поле з переліком усіх необхідних сертифікацій. От якщо попрохали, то воно саме тоді включається. Власне, це от два єдиних уточнення до формату SendMetData, які накладає протокол TSP. А от структура Token.info, ну, це від власна розробка. Що ми там маємо? Ви не повірите. Перше поле — це версія. Вона все одно перша. Інших версій тут немає. До речі, за тим, як вводиться це поле, можна зрозуміти, коли розроблювалися ті чи інші специфікації. У старих специфікаціях тут стоїть ще контекстний тег, і це означає, що коли його розроблювали, то про версію не думали. От, а в наступних вже версіях додали це так, щоб можна було одразу зрозуміти, що там не те, що ми чекаємо від першої версії. От. А у більш нових протоколах там одразу закладається ця версія першим полом. Так, а далі що в нас? Обов'язково вказується, за якої політики були видані ці часові штаби. От. Без цього не можна. Далі. Я не буду писати, це копія із запиту оцього гешу документу. Далі. Усі часові штемпелі, які видає даний TSA, вони усі пронумеровані, мають свій унікальний серійний номер. Ну і цей номер, ну як серійний номер сертифікатів, 20 байт довжини, тобто від 0 до 2160 і мінус 1. Ну це багато, надовго вистачить. Далі, власне. Ото й зафіксований час. Ну, а далі пішли уточнення. Я про них щось скажу, щось не скажу. Поле accuracy. Я навіть його визначати не буду. TSA може вказати, з якою точністю він вимірює час. З точністю до секунд, з точністю до мілісекунд, або з точністю до мікросекунд. І якщо там ще не до однієї, то ще можна вказати там плюс-мінус 5 мікросекунд. От. Але він не зобов'язаний це робити, це якщо в нього є така добра воля і такі відомості взагалі. Далі. Якщо у запиті був нонс, то TSA повинен включити це значення у відповіді. Так. Якщо у запиті нонсу не було, то TSA не використовує поле нонс взагалі. От. Далі. Якщо TSA хоче, то він може додати сюди якихось своїх імен, щоб його можна було якось ідентифікувати додатково. Але оце поле носить виключно рекомендаційний характер.
ну, і для користувача воно суто інформаційне, тому що, ну, знов таки, основна ідентифікація, вона йде у segment data. Тобто у тих методах, які закладені в цю структуру. От. Тут, там, за бажанням, він може додати якісь імена. Так. І нарешті... Можливо, додати ще якісь розширення, але знов-таки специфікація не визначає жодного розширення. Тому це просто поле на майбутнє, яке може і не вести. От. Я дебіл. Впишіть, будь ласка, сюди. Тут є специфічне поле, знов-таки. Воно опціональне. Дивіться, що воно нам каже. Якщо ось це поле стоїть у true, то TSA фіксує, що в нього усі видані часові штемпелі нумеруються хронологічно, не дивлячись на те, з якою точністю вони обчислюються. Тобто вони фіксуються, ну, вони пронумеровані згідно зростанню цього поля, яке от у цьому часовому штемпелі стоїть. Якщо це поле стоїть у false, ну тут як вийде. Ну, бо час фіксується з певним, ну, погрішність, господи, викривлення. Похибка. Похибка, да. Певною похибкою. От. І може стати, що два часові штемпелі, які були видані, ну, один перед другим, будуть мати різні, ну, номери в зворотньому порядку за рахунок цієї похибки, яка є. От. Але, ну, знов таки, серед усіх отих опціональних полів, п'яти, які в нас є, TSA обов'язково повинні підтримувати лише nonce. Тобто, якщо в запиті є nonce, TSA повинен його включати. Все інше, ну, таке, за бажання, якщо є таке бажання. Так. Ну, і, власне... Ну, і все. Що треба сказати про протокол TSA. Ще раз, дивіться. Часовим штемпелем є ось цей об'єкт, який надсилається тут всередині Content Info. Тобто це об'єкт типу Signed Data, це підписаний документ. От. Ну, там фіксується, що в нього може бути лише один підписник, це власне той сервер, ну, часового штемпелювання, який його сформував. От. Всередині, в якості включених даних, використовується ось ця структура, де фактично, знов-таки, копія гешового запиту, обов'язкова політика часового штемпелювання, щоб ви знали, в яких правилах ви працюєте, обов'язково серійний номер, щоб потім можна було її знайти, якщо треба під час аудиту якомусь, ну і, власне, час. Ось. Тобто, лише саме необхідне, що потрібно. Все інше носить не обов'язковий рекомендаційний уточнюючий характер для того, щоб нам жилось краще, але без нього воно і так буде працювати, як потрібно. Знову таки, сам протокол, ну, бачите, структуру запиту і структуру відповіді, він анонімний. От, TSA не знає, хто йому надсилає ці запити, і просто надісланий запит автоматично фіксується у штемпелі. Все. Ну, власне, все. І тепер, якщо мені буде потрібно зафіксувати час наявності якогось документу, я ще раз наголошую, ми не фіксуємо час створення документу, це неможливо зафіксувати, особливо, якщо ви користуєтесь послугами третіх осіб. Ну, вони не знають, що у вас всередині відбувається. От, ми фіксуємо існування документу у певний момент часу. І це накладає певні обмеження на процедуру перевірки підпису у майбутньому. Тобто, якщо ви працюєте онлайн, ну, ви підписали документ, надіслали, його тут той же час перевірили, і все. Так? Там можна побудувати процедуру перевірки просто. А якщо вам потрібно перевіряти документ через рік, то перше, що робиться, це ставиться штемпель на підпис. Що ось цей підпис був поставлений десь до цього моменту. І вже можна працювати, відштовхуючи від цього моменту часу. Перевіряти статус усіх сертифікатів в цей момент часу.
От. Фіксувати це pass validation, ну, от, все, що нам потрібно. Да? Так, тоді Юра, вимикай.